Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я зіштовхнувся з такою проблемою – не крутиться барабан у моїй пральній машині. Тобто, під час прання машинка видавала різні посторонні звуки, такі як скрегіт, пищання і сильну вібрацію. По закінченню програми я витягнув одяг, і коли рукою почав прокручувати барабан, то він дуже туго прокручувався. Після того, як це сталося, я відразу, точнісінько само як і ви, в епоху інтернету, давай шукати причину в Ютубі. Багато хто пише, що причиною цьому є те, що в барабан потрапив якийсь посторонній предмет і його заклинило. Теоретично це могло би трапитись, але це дуже рідкісний випадок. Тому що коли ви рукою будете прокручувати барабан, ви відразу відчуєте, що щось чіпляється за барабан, і просто рукою ви його не прокрутите. Ще одна версія – це те, що заклинив підшипник. Це можна перевірити. Руку покласти в барабан, покрутити його вверх та вниз, і ви відразу відчуєте, як він у вас прокручується під рукою. Ще можна зняти задню кришку і похитати диском, перевіривши, чи є шат, чи ні. Ще одна причина, чому потрібно зняти задню кришку. А для того, щоб перевірити, чи на місці ремінь, чи ні. Тому що він може з часом розтягнутись і злетіти. Відповідно, перестане крутитись барабан. При увімкненій машинці ці варіанти в мене відпадають, так як підшипники в порядку і ремінь теж на місці. Ще можна перевірити, чи стерлись щотки. Щоб їх не діставати, можна просто покрутити барабаном. І якщо буде при прокручуванні такий специфічний скрегіт при терті, то все нормально. Але так чи інакше, потрібно покласти машинку на бік, їх дістати і перевірити. А у моєму випадку барабан погано крутиться через те, що у верхній частині він треться у манжета. Я зняв манжету, і барабан почав з легкістю прокручуватись. Але я виявив іншу проблему, що зазор між барабаном і ось цією пластмасою знизу набагато більший, ніж зверху. Тобто, зверху зазору, як такого, не було. 2-3 мм, не більше. А барабан трохи нерівно крутився. Тобто, його трохи повело. І залишається думати, що пішло розбалансування барабану. Або, в гіршому випадку, проблема з хрестовиною. Так як під час останнього прання машинка була перенавантажена. А як ви думаєте, судячи з відео, що за несправність спіткала мою пральну машину? Що тепер робити? Продовжувати розбирати і шукати несправність самому? Чи завести у майстерню? Нехай фіксики її відремонтують. А поки ви пишете свою думку, я вам відкрию відразу усі карти. Повело барабан, і він почав тертись в манжету через те, що з часом під впливом порошку і води згнила і тріснула хрестовина, яку потрібно міняти. Ще одна проблемка. Щодо пральної машини Боман, в нас в Україні їх немає. І тому, щоб не викидати цю пральну машину, ми поставимо ось таку саморобну хрестовину з нержавіючої сталі, яка буде служити не гірше заводської. От і все, ми замінили хрестовину, і погляньте, як з легкістю крутиться барабан і зовсім не треться у манжетку. А я дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!